Мої вітання усім телеглядачам. В етері Суспільне Хмельницький. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Далі коротко про головні теми 8 червня. Проїзд у автобусах подорожчав, а пасажиропотік зменшився. На яких рейсах і наскільки? Хмельницькі комунальники відновлюють зруйновані будинки у Чернігові. Кого і скільки людей задіяли? Починають жити з нуля. Як родина з Херсона облаштовує побут на Хмельниччині? Через повномасштабну війну та підвищення цін на пальне кількість щоденних автобусних рейсів, що виїздять з Хмельницької автостанції номер 1, зменшилась на 20%, а ціни на проїзд піднялись. Про це Суспільному розповіла начальниця автостанції Неля Соловей. Каже, щодня від них курсує 200 приміських, міжміських, міжобласних та міжнародних рейсових автобусів. Наскільки збільшилась ціна і чи зменшився пасажиропотік у транспорті, розповість Діана Колесник. Денис Купитко родом з Нової Ушиці. Каже, додому зараз став їздити рідше через підняття ціни. Я їжджу зараз під час війни, це один раз два місяці. Перед війною бував вдома 2-3 рази їздив, оскільки ціна була набагато меншою. Ціна до війни була 100 гривень. Зараз під час війни 150 гривень. Хмельницька автостанція номер 1. 12-та дня. На платформі один міжнародний рейс, решта в межах області та міжобласні. Водій міжнародного автобуса, що прямує до Польщі, Ігор Салацький, говорить, переважна більшість пасажирів зараз повертається до України з-за кордону. У нас вона така, як була, така і є. А чому? Ну так, господар, вирішили те все, щоб було конкретно, тому що дуже багато людей вертається, щоб не травмувати їх ціною, нормальну ціну зробили. Водій каже, основна проблема – нестача пального, через це змушені ночами перед виїздами стояти в чергах на заправках. Водій міжміського автобуса Віктор Якущенко каже, ціну через пальне змушені були підняти. Автобус щодня в дорозі з Чемеровець до Хмельницького витрачає 40 літрів дизельного пального. Ціну підносимо місцевими більше, як на 5 гривень, все. Більше не підносимо. А прямий квиточок від моєї станції, там, де я відправляюся, ну, на 20 гривень. Приблизно був 140 проїзд був, тепер 160. Водій каже, пасажири до підвищення цін ставляться з розумінням. Проте через це зменшився пасажиропотік, говорить начальниця автостанції номер 1 Неля Соловей. На автостанції кожен день ми відправляємо приблизно зараз 200 рейсів. Ну, до війни було процентів 20 більше. Провідний інженер відділу пасажирських перевезень підприємства, яке обслуговує автостанцію Федір Жучик, говорить, ціну на проїзд регулюють та надають автостанції самі перевізники. За його словами, в середньому ціна за кілометр на приміські маршрути виросла з 1 гривні 70 копійок до 2 гривень 50 копійок. Міжміські з 1 гривні 30 до 1 гривні 70, міжобласні з 1 гривні 30 до 1 гривні 50. Ціни піднімаються постійно. Самі перевезення, теж, як я вам сказав, зменшуються, тому що люди не встигають заправитися. Проблема з заправкою пального. Нагадаю, за словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, уряд зараз закуповує пальне в країн Європейського Союзу, де середня ціна за літр сьогодні 2 євро. Через це, відповідно до курсу валют, піднімається і вартість пального в області. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Захищаючи Україну від агресії з боку Російської Федерації, загинув захисник з Хмельниччини Богдан Стасюк. Воїн родом з села Давидківці Хмельницької міської тергромади. Захиснику було 35 років. Про це Суспільному повідомила староста села Давидківці Олена Ярмощук. За її словами, військовий загинув 6 червня у Донецькій області. Сьогодні, 8 червня, захисника поховали у рідному селі. Чоловік воював у зоні АТО. Після повномасштабного вторгнення Росії Богдан одразу став на захист батьківщини. У Блого залишилась мати, брат, дружина та син. Ремонтують дахи і склять вікна. Хмельницькі комунальники приїхали до Чернігова, щоб допомагати відновлювати пошкоджені росіянами будинки і таким чином готувати місто до опалювального сезону. Заступник міського голови Хмельницького Василь Новачок сказав, так вони хочуть віддячити Чернігову за те, що на півночі захистив Україну від російських окупантів. Детальніше далі. Приїхали допомагати вам відбудовувати. У нас, слава Богу, все спокійно, а у вас, да, біда.
Ігор Грабчак ремонтує дах у пошкодженому бойовими діями чернігівському будинку. Чоловік працює столяром у Хмельницькій управляючій муніципальній компанії «Центральна». Тепер же приїхав до Чернігова. Півбригади нашої, так якби ремгрупи, то приїхали до вас. Місто колись був гарне і лишається гарним, і буде. А то, що вони наробили, виправимо. Усього до Чернігова приїхали 27 людей із Хмельницького. Це співробітники управляючих компаній, ритуальної служби, зеленбуду, приватного будівельного підприємства. Вони допомагають ремонтувати вікна і дахи. Цій двоповерхівці понад 100 років. Її пошкодило наприкінці лютого під час ракетних обстрілів центру міста. Вибуховою хвилою вибило вікна і зруйнувало дах. Мешканка будинку Єлизавета Рожка каже, через це у неї потріскалися стіни і почала мокнути стеля. Після обстрілів рухнула перегородка, на чердакі балки погнула всі, там діра була сплошна. І позатікала, кімнати всі позалівала. Это во время дождей вот этих. Мой в ЖЭК муж обращался. Як розповів заступник міського голови Хмельницького Василь Новачок, наприкінці травня вони отримали листа з Чернігова з проханням допомогти. Розуміємо, що треба допомогти. Ну і, власне, розуміємо про те, що порівняно безпечно, і це місто не є зараз чимось більш небезпечним, ніж місто Хмельницький, але потребує багато робочих рук. Поїхати до Чернігова погодились майже всі працівники одразу. Зарплату вони продовжують отримувати від своїх хмельницьких роботодавців. Немає сходу і заходу. Є українці, які потребують допомоги. Ми завжди готові допомогти. Усього у Чернігові 144 багатоповерхівки постраждали від прямих влучань снарядів і уламків. Ще 692 зазнали руйнувань від вибухових хвиль. На ремонт останніх виділили гроші з міського бюджету. За них закупили будівельні матеріали, сказав начальник управління ЖКГ Ярослав Куц. Всі будинки, які в той чи інший спосіб пошкоджені, їх підготувати, позакривати всі отвори, всі вікна, всі криші, для того, щоб можна було подавати теплоносій в будинок. Працівники будуть в місті 2 тижні. Скільки за цей час встигнуть зробити, точно не знають. Вже відремонтували один будинок, планують встигнути цей і ще 3 будинки. Міста Чернігів, Суми, Київ своїм тілом захистили Україну від окупанта з півночі. Власне, кожен розуміє, що зараз зобов'язаний чимось допомогти, як віддякою за ту самовіддану боротьбу за українську державу. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Центр «Я Маріуполь» через 2 тижні запрацює на вулиці Героїв Маріуполя в Хмельницькому. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Сімчишин. Ініціатива належить меру Маріуполя Вадиму Бойченку. За його словами, Хмельницький – особливе місто, яке прийняло майже 5 тисяч маріупольців. Як розповідає Олександр Сімчишин, вже визначили приміщення та концепцію. Маріупольці беруть на себе повне утримання центру, видачу гуманітарних наборів, роботу психологів, медиків, дитячих вихователів. Тут буде надаватися психологічна допомога, медична допомога первинного рівня, будуть видаватися гуманітарні набори, будуть проводитися заходи для дітей маріупольців, буде дитячий куточок, буде можливість пов'язана з працевлаштуванням. Подібні центри вже створені в Дніпрі, Запоріжжі та Вінниці, каже міський голова Хмельницького. Починають життя з нуля. Родина Лосєвих з Херсона знайшли притулок на Хмельниччині. У селі Шаровечка винайняли житло і зараз облаштовують побут. Кажуть, під час виїзду з міста взяли мінімальний набір речей. Тож місцеві жителі допомагають родині, чим можуть. Господині дарують необхідний посуд, а дитині – іграшки. Це 3-річна Аліса Лосєва. Вона вимушена переселенка з Херсона. Батьки вивезли її з рідного міста 24 лютого. Того дня Аліса вперше почула звуки війни. На 7:30 ранку пролунав гучний вибух. Ми побачили його в вікно. Це біля аеропорту нашого було. І потім автоматна черга почалась. І моя дитина о 7:00 ранку прокинулася зі словами: «Мама, ти чула? Стріляють».
Вже о 15-й годині того ж дня родина виїхала з міста. Спочатку поїхали до родичів на Одещину, згодом чоловіку запропонували роботу у Хмельницькому. Тож на родину Лосєвих знову чекав переїзд. На новому місці, каже Анастасія Лосєва, винайняли житло та почали облаштовувати побут. У квартирі не було ані посуду, ані постільної білизни. З цими речами допомогли місцеві, а ще подарували малі іграшки. Дуже вдячні місцевим жителям, які відгукнулися і подарували ось нашій Алісі кухню, бо вона дуже любить готувати, дзеркало, щоб вона красилась, візочок, вона тепер грає в магазин. Тому, в принципі, не сумуємо тепер вдома. В районі, де зараз проживають вимушені переселенці, зовсім немає дитячих майданчиків та місць, де Паліса мала можливість гратися з однолітками. Тож, каже мама, мала знайшла собі альтернативу. Вивчила усі музичні хіти. Їх вона співає батькам. Батько Вальванела, Україна, мати, я за Україну буду боювати. В окупованому Херсоні залишилися Алісини бабусі. Анастасія Лосєва розповідає, сумують за родичами. Чекають, коли над рідним містом замайоріть синьо-жовтий стяг. Тоді Аліса знову приїде до бабусь. А ті на власні очі побачать, яка в них онука артистка. Стефанія мала, Стефанія. Олена Коновалова, Олександр Горішевський, Суспільне, Хмельницький. Птахи перемоги за кордоном. Волонтери Нетішина випікають булочки, які відомі за межами України. Змішані єдиноборства і служба у Нацгвардії. Чому чемпіон Європи пішов служити до війська? Розбирається у характерах собак та збирає фігурки. Як 72-річна хмельничанка потрапила до Книги рекордів України. Нетішинські птахи перемоги дісталися Канади, Великої Британії, Сполучених Штатів та Польщі. Про це Суспільному розповіла учасниця волонтерського руху «Птахи перемоги» Антоніна Радушинська. За її словами, волонтери Нетішина випікають булочки у вигляді птахів і продають їх на благодійних ярмарках. Таким чином вони збирають гроші для ЗСУ, на які потім купують амуніцію, ліки та все необхідне бійцям на фронті. Подробиці в сюжеті Тетяни Варшової. Це благодійний ярмарок, на якому волонтери Нетішина продають виготовлені майстрами декоративні вироби, сувеніри та здобу. Булочки у вигляді пташки. Їх вони назвали «Птахи перемоги», розповідає волонтерка Антоніна Радушинська. Спочатку це були наші власні фінанси, ось потім ми залучили мешканців до збору коштів, далі ми організували акцію «Ярмарок птахи перемоги», продаємо булочки у вигляді пташок і відповідно з цього всього ми беремо гроші. До речі, наші пташки продавалися в Канаді, в Англії, в США, в Польщі. Тут дівчата розкладають медикаменти і аптечки для військовослужбовців. Ще завезли літню форму берці, наколінники, каремати. Але не все отримують вчасно, каже волонтерка Інна Судак. Жінка розповідає, зараз важче, ніж у 2014 році. Наші хлопці з міста нашого, біля 400 хлопців, і ми знаємо, що їм треба все. Ми захвачуємо села, такі як Комарівка, Кривин, Білотин, також вдягаємо цих хлопців. І є поставки, затримуються. От, наприклад, берці нам відшивали в Бердичеві, немає шкіри, то немає резини на підошву, затримки йдуть, а ми ж знаємо, що хлопці там босі. І ми тканину шукали, чи то на розгрузки, чи то на форму, ми десь там шукали шляхи, доставали, дівчата Славута нам багато відшиває. Проблемним є розміра 64, хлопці в нас такі гарні, наші справжні козаки, ну з цим є проблеми. Ще розповідає Інна Судак, у волонтерів бракує коштів. Ми працювали в Чехії, ми працювали в Польщі, наші дівчата зараз в Польщі, звідти тарабанять агроменні передачі, тому що багато чого немає тут. А справді цього дрона ми от купували, він був тільки в Польщі, в офіційного представника. Фінансів не вистачає, тому що люди втомилися, але я завжди наголошую, що хлопці втомилися більше, їм там важче, і ми тут можемо витримати все, тому що ми спимо в своїх ліжках, наші діти грають на своїх майданчиках, і ми все подолаємо. Нам треба все туди зараз. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Три роки у Нацгвардії служить чемпіон Європи по боям без правил Максим Пашков. За свою спортивну кар'єру хлопець провів 21 професійний поєдинок у ринзі зі змішаних єдиноборств. У частині військовослужбовець разом з іншими нацгвардійцями несе службу з патрулювання міста. Про те, як служить чемпіон Європи з ММА, як вдається поєднувати службу і тренування, а також які плани на майбутнє у титулованого спортсмена – далі у сюжеті Михайла Жили. 31-річний Максим Пашков у спорт прийшов у 10 років. Спортом займаюся з 3-го класу. Ходили по класам, набирали групи. Це перший вид спорту, мій дзюдо був. Максим говорить, поступово боротьбу дзюдо поєднав з кулачним боєм. Чемпіонати України, я перейшов після дзюдо на панкратіон, ММА розділ чемпіонату України. Я виграв 3-4 підряд чемпіонату України, потрапив на чемпіонат Європи, зайняв там 3-е місце. Далі ми перейшли в професіонали. Найважчому кар'єрі був бій з бразильцем, що проходив у Києві у 2020 році, розповідає Максим. Бразилець вже був в Україні, так як зарані приїжджає, щоб кліматизацію пройти, і виходить, що я захворів. Температура в мене була в день бою 39 градусів. За словами Максима Пашкова, стратегію того бою розробив у роздягальні. Розумію, якщо я в першому раунді не виграю, то на другий раунд мене може не хватити, тому що там 3 раунди по 5 хвилин було. Було важко, тому що температура. Вийшов перший раунд, провів, я його виграв по балам і дійшли до другого раунду. В другому раунді мені вдалося перевести поєдинок в партер і забрати спину і задушити бразильця. Перший контракт зі Збройними силами України Максим Пашков підписав у 2011 році. З 2019 року служить у Нацгвардії. Вийшло так, що можна було поєднувати спорт і службу. За це дуже дякую Нацгвардії, за те, що дали можливість таку. І при тому всьому вдається і на службу ходити, патрулювати місто і також виділяти час на тренування. Максим Пашков розповідає, рік тому показав найкращі результати у своїй спортивній кар'єрі. Рік-два роки назад до цієї ситуації були куча. Ми в рік проводили майже 6-7 професійних боїв. Була серія в мене з 7 боїв підряд перемоги, де я не проігрував. І я вважаю, в той час я завоював 3 пояса. 3 пояса по ММА, інтернаціональний з молдаваном бився, ММА Pro, така в нас організація була. В вісовій категорії 70 кг я там пояс виграв. І пояс Європи також. Максим говорить, багато поєдинків закінчує у партері. Мені подобається працювати руками, але дуже часто, що противник іде боротися, і в мене виходить так, що я в боротьбі закінчую поєдинок, ловлю його на удушаючий, на больовий. За свою спортивну кар'єру у 14 професійних поєдинках з ММА Максим Пашков здобув перемогу. 7 сутичок програв. У подальшому планує продовжувати поєднувати службу зі спортом. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка Людмила Казанцева у 72 роки ввійшла до Книги рекордів України як хендлерка найповажнішого віку. Сама дресирувальниця маленьких песиків розповідає, готує своїх собачок винятково для виставок і ніколи не вдається до суворих методів дресури. А вся оселя хендлерки, каже кореспондентка Світлана Поробок, заставлена порцеляновими фігурками собак, бо Людмила Казанцева все життя їх колекціонує. Шафи хмельничанки Людмили Казанцевої заставлені порцеляновими керамічними статуетками собак. Тут мисливські пси, кумедні песики в костюмах, а ще фігурки з господарським призначенням, показує господиня. Це собаки-годинники, собаки-шкатулки, скарбнички, попільнички, собаки-сільниці, перечниці, собака-штопор. За її словами, далеко не всі експонати її колекції мають цінність у грошовому еквіваленті, та каже, для неї не це важливо. Щоб глаз радувало. Щоб око тішило, розумієте? Мені головне, щоб подобалось. Зараз у Людмили Казанцевої 3 собачки породи довгошерстний той. Це Сандра. Це Сандра, мама. А це Аврора, її донька. Є 3-я собачка – Арнольд. Арнольду 7 років. Сандрі буде 5, а Аврорі буде рочок. На стінах квартири Людмили Казанцевої медалі й кубки з національних виставок двох її собак – Арнольда і Сандри. Вона трижди чемпіон України. Вона тричі чемпіонка України. Війна нам завадила. Ми ще хотіли поїхати на виставки, але життя свої корективи вносить. Я сама в 72 роки на одній із виставок отримала спеціальну нагороду. І мене внесли в Книгу рекордів України як найповажнішого хендлера країни.
Собачок своїх до виставок, каже, готувала завжди сама і їхньою дресурою почала займатися вже на пенсії. В принципі, всі собаки піддаються вишколу, але треба цього прагнути і щоденно працювати. Почати від народження, а з 5 місяців вже займатися серйозно. За місяць-два можна навчити її правильно бігати в рингу, красиво стояти в стійці і вміти показувати зубки. За її словами, коли обирала породу собак, керувалася практичними критеріями. Оце такі собачки. Оце такі песики, вони не вимагають багато догляду. Їх не треба водити в перукарню, хіба що підстригати кіхтики і все. З цими собачками можна не гуляти на вулиці. У мене лежать пелюшки, вони туди ходять в туалет. Тільки от Арнольдик, якщо стілець стоїть не на своєму місці, він обов'язково ніжку помітить. Це він так мене до порядку привчає. Та, каже, маленькі моторні собачки тепер її розрада і втіха. Це дуже любвеобільні собаки. Це дуже велелюбні собачки, дуже. Спокійні, ласкаві, а ще охорона. В мене вночі, якщо хтось пройде в під'їзд, то такий гавкіт. І якщо дзвонить телефон, а я в другій кімнаті, вони втрьох прибігають. Мовляв, чого ти тут сидиш? А телефон дзвонить, кличуть мене. Із її слів, то є розумні собаки, тож коли хто хоче взяти собі песика не для виставок, а для втіхи, спеціально вишколу їм не треба. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Побачимось.